Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». Спортивний стиль – це не лише про тренування, а й повсякденні образи. Популярним трендом цієї весни є бейсболка. Раніше цей головний убір, який дістав назву від одноіменної американської гри, носили тільки в парі зі спортивними речами. Однак тепер кепки дедалі частіше комбінують з брючними костюмами, легкими спідницями та коктейльними сукнями. Щодо кольору, то раджу обирати зелений трав'янистого відтінку. У середу 24 березня по області буде хмарно, але без опадів. Температура впродовж доби від 4 морозу до 2 тепла. До погоди у Тернополі, то теж хмарно, але без опадів. Температура впродовж доби від 4 морозу до 2 тепла. Бажаю вам продуктивного тижня та вдалої середи. До зустрічі на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».